Подивитися на себе очима стороннього спостерігача, особливо коли він займає високу державну посаду, а отже казатиме тобі правду, справа корисна. Саме так очима віце-прем'єр-міністра України Валерія Вощевського мали змогу оцінити плоди своєї діяльності працівники ПАТ «Хмельницька обленерго». Вітаю вас! З вами телепрограма «Тиждень енерго» і ми вже показуємо щойно анонсований вам телесюжет. Віце-прем'єр прибув на Хмельниччину не один, а в складі команди прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Такий урядовий десант в нашу область відбувся чи не вперше за всю історію української незалежності. Зазвичай керівники уряду або окремі міністри робили візити на периферію поодинці. Однак цього разу приїхало одразу кілька високопосадовців. Очевидно, не задля того, щоб наполохати місцеву керівну еліту власною присутністю, а заради того, аби на власні очі побачити, чим живе глибинка, як намагається інтегруватися в Європу і які проблеми їй дошкуляють найбільше. А ще високопосадовці офіційно дали старт набору до нової поліції регіону і провели у Хмельницькому розширену нараду з головами облдержадміністрацій. Після наради профільний віце-прем'єр Валерій Вощевський у супроводі генерального директора ПАТ «Хмельницька обленерго» Олександра Шпака та його заступників відвідав кілька об'єктів енергопостачальної компанії. Зокрема, сервісний центр, що збудований та оснащений за найсучаснішими європейськими вимогами. Тут усе підпорядковано споживачеві. В абонентській залі можна не лише оперативно з'ясувати всі питання, але й перепочити на зручних меблях і принагідно помилуватися експозиціями, що тут розгорнуті. Одна з них – мистецька, інша – ретровиставка телевізорів та радіоприймачів, які тепер можна побачити хіба що в музеях. Особлива цінність цієї експозиції в тому, що всі її експонати відновлені до робочого стану. Та найбільш позитивне враження на віце-прем'єра справила все-таки не ця екзотика, а сучасне оснащення сервісного центру. Зокрема, засобами телеметричного зв'язку, які можна було побачити в дії. Хто там? Ярмолинці. От Кавлі Спатільський у вас. Ярмолинці на зв'язку. Оперативна установка горів, мережі 10 кВт, 0,4 кВт, роботи закінчені, експлуатаційними з бутовими дільницями, ОВБ працює в черговому режимі по будівництву, будівельники працюють в гаражах, зараз внутрішні штукатурки проводяться. А що, Сергій Якович, давайте почуємо Кам'янець, я вибачаюся, Кам'янець-Подільський, місто. Місто на зв'язку, оперативна установка нормальна. В мережі все працює, зауважень по електропостачанню немає. Ще один об'єкт, на якому побував посадовець – закрита підстанція 110 на 10 кВт «Прибузька» з АСУ-ТП, будівництво якої добігає кінця і яку вже незабаром ведуть в експлуатацію. Тут уже встановлено два трансформатори потужністю по 16 МВА, а також завершено всі роботи до монтажу обладнання КРУЕ 110 кВт, розподільчого пристрою з вакуумними вимикачами 10 кВт, а також систем управління захисту АСУ-ТП. Об'єкт такого рівня наразі для України унікальний, тож енергетики очікують, що з введенням цієї підстанції в експлуатацію значно покращиться електропостачання центральної частини міста, і до цієї проблеми не буде потреби повертатися протягом кількох десятиліть. Усе побачене в обленерго знайшло гарний відгук у високого гостя. По-перше, я дійсно вражений. Вражений тим рівнем, який мені продемонстрували. Навіть в Європі не часто таке зустрінеш, але більше всього я вражений вашим керівником. Це настільки, я повинен сказати, унікальна людина. То, що це в технічному плані, ну, досить унікальна споруда, те, де ми зараз знаходимося, і такого в Україні немає, зрозуміло. Але рівень розуміння проблематики, куди ми йдемо, Олександра Леонідовича, ну, він дійсно вражає. Дійсно вражає. Хотілося, щоб таких людей було в Україні якомога більше. У нас швидше зміниться країна і стане краще життя. Якщо дорослі лише сподіваються на краще життя, то малеча вже давно насолоджується всіма його принадами. Принаймні та, що відпочиває у дитячому оздоровчому містечку ПАТ «Хмельницька обленерго» Джерельце. Днями тут відкрилася третя, завершальна у цьому році, табірна зміна. Не встигли працівники табору тепло попрощатися з дітлахами, що відпочивали в другу зміну, як сюди знову прибуло галасливе товариство. У Жерельці стартувала третя літня зміна. Отож, знову запрошений духовий оркестр награвав веселі мелодії, а юні вихованці шикувались на урочисту лінійку. Щоправда, на відміну від двох попередніх, воно відбулося не просто неба, а в танцювальній залі табору. На дворі періщив такий бажаний дощ, що ніхто, здається, й не сумував з цього приводу. Навпаки, в приміщенні вийшло тіснішим дружнє коло і відчутнішим плече товариша. Літо у дощах прозорих, літо у подільських зорях,
Навіть у очах дитячих є його чарівна вдача. Тож вітаємо гостинно у джерельці нову зміну. Вже традиційно на свято до дітей завітали з найкращими побажаннями керівники обласної ради, облдержадміністрації та галузевої профспілки. Першим виступив з напутнім словом, звісно ж, керівник компанії «Хмельницькобленерго». Я вас вітаю від імені колективу компанії «Хмельницькобленерго» в нашому таборі з відкриттям третьої табірної зміни. Компанія «Хмельницькобленерго» зробила все для того, щоб ви прекрасно відпочили, щоб ви знайшли нових друзів, щоб у вас залишилися найкращі спогади про перебування в нашому таборі і щоб вам захотілося сюди повернутися і привезти сюди ще своїх друзів. Кожної зміни на відпочинок у джерельце, крім місцевих дітлахів, приїздять ще 30 юних харків'ян. ПАТ «Хмельницькобленерго» вже другий рік поспіль гостинно приймає на оздоровлення і літній відпочинок дітей зі Східного регіону. Незалежно з тої, з якої частини України, ми єдина родина, єдина Україна. Незважаючи, що на Сході йде війна, ми мріємо про мирне небо над головою. Я думаю, рано чи пізно воно настане, ми переможемо ворога. І коли ви співаєте так дружно гімн, я думаю, що перемога буде за нами, за майбутнє України. Слава Україні! Оскільки такий табір, в якому ви сьогодні знаходитесь, має таку гарну символічну назву «Джерельце», я вам всім-всім-всім бажаю набратися тут джерела енергії, джерела позитивних емоцій, джерела всіх самих найкращих тільки знайомств, дружніх стосунків, які можуть бути, і щоб ви до навчального року поступили в дуже гарному настрої. Колектив «Хмельницькобленерго» під керівництвом генерального директора Олександра Леонідовича Шпака, заслуженого енергетика України, депутата обласної ради, зробили все для того, щоб цей відпочинок у вас був змістовним, щоб ви набралися сил, енергії і з новими потужностями своїм приступили до нового навчального року. Напутні слова сказано, теплі побажання висловлено, голови загонів склали рапорти і нова зміна офіційно стартувала. Незабаром після святкової лінійки відбулася концертна програма, підготовлена силами дітей та їхніх наставників-вожатих. Тут уже кожен міг показати всі свої таланти, а вони влітку розкриваються так швидко і повно, як ніколи. Далі в нашій програмі вже традиційна рубрика «Фундатори енергетики». Сьогодні наш гість – ветеран енергетики Хмельниччини Святослав Георгійович Камінський. У 1960 році зовсім юним випускником Одеського технікуму вимірювань прийшов Святослав Камінський в енергетику. Його прийняли учнем слюсаря на Хмельницьку електростанцію. І так, 42 роки. Я отработал, по сути, на одном и том же предприятии. Только я говорю, что это раньше, если была Хмельницкая электростанция, потом были сельские электросети, потом северные электросети, потом облэнерго. Должности были самые разные, начиная от ученика электрослесаря, на который я был принят, потому что не было другой должности. Потом я был назначен слесарем третьего разряда, потом шестого разряда. Пришлось пережить
очень большое количество реорганизаций енергетики України. Система електропостачання, що в 60-ті роки минулого століття тільки набирала обертів, проростала новими лініями з кожним роком. Однак усе те розгалужене господарство було розрізненим, не мало чіткої координації дій, і його аж ніяк не можна було назвати енергосистемою. Саме тоді виникла потреба в узгодженні дій окремих районів електромереж. Таким координатором запропонували стати Святославу Камінському. Я був назначен на должность первого диспетчера в Хмельницкой области. Мы вообще не знали, что это такое. Ездили, обменивались опытом своим уже каким-то, чужим. Потом переманили меня в службу подстанции. Службу подстанции высоковольтных сетей тогда не было. Далі йому довелося бути одним із фундаторів сільських електромереж. Тамтешню диспетчерську службу Святослав Георгійович організовував буквально з нуля. Якщо у високовольтних південних мережах якась ієрархія вже була, то сільське електропостачання лежало незайманою цілиною. А потім образувалися северні сеті. Детюк Олександр Сергійович вже був директором. Там я теж був начальником. Потім образувалася обленерго. Почему-то встал вопрос, что кто же будет заниматься энергосбытовой работой. Александр Сергеевич, буквально я, чем я никогда не занимался, настоял на том, чтобы я пошел начальником службы сбыта и энергоинспекции. А потом образовалась облэнерго, и опять стал вопрос о объединенной диспетчерской службе, уже северного и южного предприятия единой диспетчерской службы облэнерго. Ну, я вернулся опять туда. Звідти, віддавши енергетиці Хмельниччини понад 40 років трудового життя, Святослав Георгійович вийшов на заслужений відпочинок. Ще рік після цього працював радником керівника компанії Олександра Шпака і лише згодом відійшов від справ. Зв'язки ніколи не теряв з облпідприємством нашим. З друзями, теж з диспетчерами. Регулярно зустрічаємося. Це треба сказати віддельно. Это надо знать, с чего все это начиналось. Видеть, что это было. Ну, например, Хмельницкий сельский, теперь он называется, район электрических сетей, это так назывался хуторок. Волочевский РЭС был в каком-то гараже. Ну, такие РЭСы, как Виньковцы, это, ну, такие маленькие, то это вообще было, ну... А какой был транспорт? Работы все выполнялись практически вручную. И установка опоры, и копка ям под опору. А что теперь? Надо посмотреть на наши... Даже не те РЭСы, которые уже... административные здания, которые прошли... Или построены заново, или, так сказать, я не знаю даже как... Или прошли реконструкцию, допустим, тот же... Дунаевцы те же. Ну, вот слова, что из этой самой Золушки превратил в современное предприятие, конечно, Александр Леонидович Шпак. Это все признают. И недаром, когда мы собираемся с друзьями, то шестой тост – это за Александра Леонидовича Хмельницкого облэнерго. З нагоди 20-річчя компанії Святослав Георгійович неодмінно підніме чарку. І неодмінно під святковий тост, який у нього завжди напоготові. Тост один роботникам і ветеранам, і молодим, яких зараз дуже багато. Здоров'я, як говориться, наснаги, успіхів. І саме іскреннє поздравлення вже з 20-літтям. Родного для мене Хмельницького облэнерго. На цьому час нашої програми вичерпано. На все добре. Зустрінемося за тиждень.